Можливо, комусь буде цікаво, зусилля стандартного мілспековського, тобто армійського ОСМ. В даному випадку це Diamondback DB15, тобто не армійська ружбайка, а звичайна цивільна. І такий от спосіб я спробую зробити. Стандартний, звичайний кантур механічний, можна електронний взяти. Ну, нема у мене приладу, тому давайте спробуємо так, коли зірветься спуск. Ага, він зараз не зірветься, тому що треба запобіжник зняти. Ще раз давайте подивимось. Приблизно 4. Давайте зробимо 3 рази, щоб було більш так зрозуміло. Чотири сто приблизно. Ну і третій раз, щоб розуміти. І знов приблизно 4. Ну, десь так воно от пригає. 4-4-100. Це я до чого показую, тому що я хочу замінити ОСМ. От такий мені приїхав LG Trigger і от LG Defense. І тут у нього пружинки до 4,5 ЛБС і 6 ЛБС. Треба перевести. Ну, хто знає, візьміть калькулятор, переведіть у кілограми. Будете розуміти. Ну що ж, ОСМ я замінив, поставив оцю пружину Purple 4,5 ЛБС, як вони там, фунти, унці, чи... ну коротше близько 2 кілограмів, 6 це десь 2,7 кілограма. Але перевіримо, трошки звичайно бреше цей механічний показник. Так, і треба якось так вам показати, щоб було все-таки видно. Тобто зараз ми тягнемо. Уже 2,5. От, майже до 3 дотягнув, тому що воно буває, дивлячись, де зачепився паракорд. Давайте ще спробуємо таким от чином не вверх тягнути. Звичайно. Похибка буде, майже 2,7 знову було, бачите. І давайте третій раз спробуємо ще трошки ближче. Стараюсь показати. 2,6 майже, бачите. Тобто спуск доволі такий м'якенький. І... так, ну. Так, нема такого тугого, як на армійському. Тут майже, скільки там було, 4 кілограма, тут бачите, в 2 рази менше. От, і хід якийсь більш такий плавний. Так що